9 вересня у Червоній Кам'янці місцевий житель влаштував справжній бойовик. Побив дружину, взяв у заручники власних дітей і до останнього чинив опір поліції. В першій половині дня прийшов до дружини, якби вони з нею офіційно не розведені, але вже не проживають біля руку. Він прийшов до неї додому, до колишньої тещі. Там у них виникла сварка, він наніс тілесні ушкодження і тещі, і своїй дружині. Після цього пішов. Вони звернулися до районного відділення, туди була направлена слідчо-оперативна група. Виїхали на місце, задокументували факт нанесення тілесних ушкоджень, видали направлення на проходження судово-медичної експертизи. Після обіду близько 16-ї години зловмисник повернувся до будинку дружини. Чоловік вдруге за день вчинив сварку, знову наніс тілесні ушкодження дружині, забрав двох спільних дітей 3 та 4 років і повернувся до себе додому. Знаходячись вдома, розуміє, що слідчо-оперативна група працює на території села Червона Кам'янка, і він забарикадувався на території свого домоволодіння і повідомив свою матір про те, що у разі приходу працівників поліції до нього додому, він завдасть шкоди своїм дітям, а потім собі. Зловмисник не лише взяв у полон маленьких дітей, але й за отриманою правоохоронцями інформацією міг володіти вогнепальною зброєю. Тому було прийнято рішення залучити спецпідрозділи поліції області. У затриманні злочинця брав участь фактично увесь особовий склад районного відділення поліції та поліцейські спецпідрозділи під керівництвом заступника начальника управління Національної поліції області. Проведення самої операції по затриманню вказаного злочинця ускладнювалося тим, що у нього на території його домоволодіння знаходились діти 3 та 4 років. Тому було прийнято рішення не штурмувати саме домоволодіння, щоб не ставити під загрозу життя та здоров'я дітей, в першу чергу. Було сплановано проведення операції таким чином, щоб виманити його за територію домоволодіння. І після того, як були ми пересвідчені в тому, що дітям нічого не загрожує, і можливо проведення затримання цього чоловіка, відповідно, він був затриманий працівниками спецпідрозділів. Зловмисник чинив злісний опір правоохоронцям, намагався завдати тілесні ушкодження спочатку працівникам районного відділення поліції, а потім і спецпризначенцям. Кидав у службовий автомобіль предмети господарського інвентарю і на перемовини вперто не йшов. В той час він був дуже агресивно настроєний відносно будь-яких працівників правоохоронних органів. Під'їхала машина, службовий автомобіль під'їхав до його домоволодіння. В цей час він знаходився біля воріт свого домоволодіння. Одразу почав кидати в службовий автомобіль спочатку там відра, потім лопати, потім граблі, потім просто каміння жбурляв по автомобілю. Він пошкодив службовий автомобіль і вибіг за територію, з калітки за територію свого домоволодіння. Він вибіг, щоб продовжити свої хуліганські дії, і в цей час був затриманий працівниками спецпідрозділу. Чоловік був настільки агресивно налаштований, що навіть підпалив ворота власної садиби, аби не допустити правоохоронців до будинку. Намагався підпалити власні ворота, використовуючи бутилку, пластикову пляшку з легкозаймистою сумішю, по запаху характерно для бензину. Він її підпалив. Але нами були задіяні і підрозділи МНС, і карета швидкої допомоги також там чергувала під час проведення операції, щоб в разі необхідності могли своєчасно відреагувати на підпал, оскільки така інформація була, що він готує підпал будинку в разі того, якщо його будуть затримувати. Під час затримання зловмисника спецпризначенці зброю не використовували. Застосувавши прийом рукопашного бою, вони одягли на чоловіка наручники. Діти під час спецоперації не постраждали. Вони спокійно спали у будинку. Після затримання зловмисника малюків передали бабусі. На даний час його затримано за статтею 208 КПК України за оголошеною йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу. Це хуліганство. За цією ж статтею його затримано. Крім того, розпочаті провадження за статтями 185, 125, 345 Кримінального кодексу України. Максимальний термін покарання, передбачений за сукупністю цих злочинів, передбачає позбавлення волі до 7 років.
Затриманий раніше вже був судимий за нанесення тяжких, а пізніше середніх тілесних ушкоджень. Є інформація, що чоловік нібито має певні психічні розлади. Перед цим зверталися його дружина зверталася до суду за отриманням дозволу на примусове його психіатричне обстеження. Він його пройшов за висновками цього обстеження, і він потребує стаціонарного лікування. Але ні його діагнозу, нічого нам не відомо на даний час. Від стаціонарного лікування він відмовився. Але ж в цей час, от після проходження обстеження і до поміщення його до лікувального закладу, він вчинив оці злочини. Чоловікові обов'язково проведуть психіатричну медекспертизу, яка і встановить, є він осудним чи потребує примусового лікування. Під час обшуку будинку затриманого правоохоронці вилучили незареєстровану мисливську рушницю, набої до рушниці та порох, а також пістолет марки «Флобер».